Друзі, привіт! Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про вигук англійською interjection. Це такі слова, що виражають емоції, почуття, волевиявлення. Наприклад, ой, ай, йой, нумо, слава богу, боронь Боже. Тобто якісь певні слова, що виражають наші почуття, воли, виявлення, але не називають саме їх. Давайте дивитися на перше слово. Перше слово це у нас джіз. Oh, Jeez. Jeez. got hurt. Да, Можливо, чув, є таке слово «Джіз». Ось. І що воно означає? А означає воно наступне, що «Джіз» – це скорочення від слова Jesus. Джис да? це Ісус англійською. Так само можна сказати повну форму вигуку так Джис Храйст, так, Ісус Христос. Ось, відповідно, в українській мові так ніхто не каже Ісус Христос. Ми будемо з вами перекладати просто як Господи, да. Тобто так само переклад на українську мову у нас з вами буде не дослідно тобто, не буде да, такий точний, тому що відпо зрозуміло, що в кожній мові ці вигуки будуть відрізнятися. Ми будемо перекладати тут максимально наближено, але тим не менш це буде не, не точний переклад, а в принципі, як ми в українській мові говоримо. І оце, от джіз. Довгий тут і geez, так? наприклад, у нас є э, тут речення «geez, what is she doing? Господи, да, що вона робить? What is she doing? Jeez, what is she doing? І чому Джез це означає э, Ісус, да, тому що в англійській мові geez, ну, це від э, слова Ісус, Jesus, так? але є такий термін, як евфемізм. Називається F-ф. Ефемізми. І ефемізми, друзі, це поняття називає такі слова, які мають в собі ціль замаскувати. Або пом'якшити слова, які не бажані в суспільстві. Тобто ми знаємо так, що слово Бога марно не потрібно в нашій мові вживати. І тому, ніби щоб не казати Дзіс, Ісус ось таке слово, ніби пом'якшувальне, такий евфемізм використовується як да? замість Дзис. Просто «Джіз», «Джіз», what is she doing? І так, Господи, на українську переконуємо. Господи, що воно робить? Да? Ми так, -та, так само в українській мові можемо багато почу почути. Люди використовують свого Господи. Господи, що воно робить? Да? what is she doing? Друге слово, фію. «few». Few, few. Так само можна в більшості випадків, ми з вами будемо чути як Few, few. «few», «few». Але можна почути і просто не «few», да? так само розуміємо, що це вигук. хтось може не тільки сказати few, а може сказати фух, фюф, фуф. Якось так, да? А в основному це слово читається як few, «few». І приклад наш «few, I managed to arrive on time. І в українську це прикладається як фух або хух, і ми ніби кажемо «few, I managed to arrive on time. «Хух, Я зміг приїхати вчасно, так? Я зміг а, сюди ну, приїхати вчасно. I managed to arrive on time. І відповідно, коли ми з вами переживали, що ми не встигнемо або не встигнемо на потяг, або на автобусі. Раз ми зайшли, вже встигли вже в транспорті. Ми можемо сказати фю. «фіу», От англійською ми кажемо хух, вони кажуть фю фю. Ось «фіу» – це у нас буде хух-фух. Далі у нас слово «упс». Ну, воно зрозуміло, так. Багато ми його десь бачили, де мчули. Бритній Спір співає «Упс, I did it again». Да, у нас речення Oops, I dropped the fork. fork – це у нас виделка, да, дроп, це щось у нас, коли ми щось э, у нас друг падає, да? чи ще щось це буде дроп. Опс, I dropped the fork. Оп, у мене там э, впала виделка. Да? Ой. В українську мові ми можемо сказати ой. Так само в українській мові ми можемо деколи почути упс. Да? Люди також кажуть. Але в принципі, в основному, наше таке українське слово, да, яке ми вживаємо наш вигук. Це буде ой. Ой, у мене впала виделка. Або когось штовхнуло, кажемо ой. Там в англійській мові можна сказати: «упс», sorry. Ми кажемо, ой, вибачте, ой-ой, вибачте, упс, упс sorry. От в англійській мові це «упс». Далі, четверте бу. Друзі, оце, е, цей вигук в англійській мові має два значення: бу. Коли ми хочемо когось налякати, наприклад, заховалися е, за дверима, так і хочемо налякати. Друга подругу, і тут вона вже виходить, і ми кажемо «Бу». В українській мові ми навіть так і не пишемо, да, бу. У нас, в принципі, нема такого слова, що ми прямо його пишемо бу. А в англійській мові це от таке бу. Бу, це коли когось лякаємо. І в нас є речення бу, did I scare you?» бу, did I scare you?», I scare you да, ви кажете, бу, лякаєте когось, а потім питаєте «Did I scare you?» я не лякав тебе. Да. Ось. Це перший бу. да. А другий е випадок вживання бу це у значенні фу. А в такому значенні, що, наприклад, нам не подобається якийсь політик, не подобаються якісь актори, бувають, люди закидують його помідорами так кажуть бу. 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 В англійській мові це бу. А ми кажемо фу, так, фу, і помідори там пішли. В англійській це вони будуть казати замість цього бу. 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 Оце ніби як фу. Супер є. Поїхали далі. Тут у нас п'яте такий вигук, як де? Да", де. Да", да", так. Схоже трошки на ДА, але це не да. Тому що там ще потім є г з придихом. Де? Де? «Да». Ось. Да". <плес> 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 І тут у нас стоїть в дужечках, тому що воно зазвичай використовується вже як відповідь на щось. так. Тобто має бути якийсь контекст. І у нас контекст тут. She only cares about money. Вона, їй тільки цікаві гроші, да, піклується дослівно, вона тільки піклується про гроші. Їй цікавлять тільки гроші. She only cares about money. Коли комусь ви кажете, своєму товару. А він каже, well, duh. Да. Ну, так, звісно, так, і відповідно, це «да» перекладається щепак, пак, «отожбо», отожбо. так, ще пак. Тобто він це знав, це було очевидно, зрозуміло. Тобто, ми цю фразу де «да» вживаємо, коли щось суперочевидно, да, ви ніби це повторюєте, про це хочете завести розмову, коли це і так супер очевидно. І тоді, коли ви щось питаєте, це суперочевидно, да, ви кажете, де. «да? Ну, звичайно, воно не суперкультурно, да, трошки може там якось звучати грубо, тому що, ну, так само, як і в українській мові, в принципі, нічого такого некультурного нема. А отак, якщо хтось каже супер очевидно, каже, ну, так, да? Так, отож, бо. Ось оце от в англійській мова де? Да? She only cares about money. Well, да. I told you. I told you, я тобі казав, да? well, de, I told you. Ну так, отож, бо, ще пак, я ж тобі казав. Ось є, це у нас п'яте. Де? Шосте. У нас тут, бачите, я записав, не настав розділяти, записав це в один пункт. Насправді це якби два різних таких вигуки, да? але, в принципі, значення одне і те саме. Перше, це nope, nope, що означає «ні», а да? В українській мові ми так, що колись друзями, коли ми ліниві, коли не дуже хочемо якось там казати. Ні, ми не завжди кажемо ні, так, так, ні. Ми кажемо ні, ага, та. От в англійській мові так само. Щоб сказати ні, -а, ти хочеш їсти? «Ні, ні». Ось це буде nope. Nope, це «ні». Так само сміло, коли хочеш сказати українською, там, наприклад, «ні», то можете казати англійською nope, nope. Nope, це ні. У нас є речі: I'm not gonna go there. Я не збираюся туди йти. Ви кажете, nope, I'm not gonna go there. «Ні, я туди не збираюся йти. А друге, оце в дружечках записано, це не англійською звичай як. Не. Nee, не. Nee. Да, це означає більше як «не», не, не. Тобто воно таке більш ліниво взагалі. Не, nee, не, nee. I'm not gonna go there. «не», nee, я туди не піду. Nah, I tell you. Nah. I'm friends. ось це воно такі дві фрази в які в українській мові Ми приблизно, друзі. Да, приблизно можемо прикласти як «не» або «не». От, а щоб а, в португажна фраза так, так. Uh, так, так, ось, то в нас є єп. Yep, yep, і українською можемо перекласти як ага. Да? Ми кажемо that's yep, that's what I want. Ага, це те, що якраз я хочу. да, Yep, that's what I want. Friday, home. Yep. Ага, це те, що я хочу, that's what I want. І щоб не казати yes, ми можемо просто сказати єп. Yep, yep, і це означає ага. Воно бачите так само. Таке коротеньке, єп. Yep, угу, ага, єп, yep, єп. Yep. І ми в українській мові ще можемо можем, можем почути таке слово як Та, на да? коли ми кажемо букву ніби тут робимо таке довге, А, і букву к -к не да? Ми кажемо так. Та кажемо «ну, та -а". Ось, оце це в англійській мові буде Я. Yeah. Yeah, that's what I want. Ми кажете, так, це то, що я хочу. Я, yeah, that's what I want. Це було сьоме, восьме. Yay, good job. Finally, you got your dream job. Yay! Оце от є, друзі, ми будемо перекладати з вами як ура! або уху! На да, уху, ура! англійській мові це yay. Yay, good job! Finally, you got your dream job. Yay! Ура, уху. Good job. Молодець, на да, хороша робота, good job. Finally. Нарешті, you got your dream job. Нарешті ти отримав роботу своєї мрії. Єй. Коли ми кажемо ура, уху, ми кажемо єй, англійською, єй. Good job. Дев'яте. у-ла-ла, Ну, в принципі, воно зрозуміло, дай в українській мові ми так само кажемо у-ла-ла і ми це будемо у лала -ла, вживати, коли у нас є якесь захоплення, так, коли ми чимось здивовані, захоплені, ми кажемо «у-ла-ла». У Улала, у so handsome! Oula! Да, Тут у нас є приклад. у лала, -ла, what a nice dress! На да, що? Вау, яка гарна сукня! Да, «у-ла-ла». Так само, ніби, ніби як щось як вау, да, у-ла-ла. Тобто знову ж таки захоплення, якесь дивування. У-ла-ла, what a nice dress. Так само, можна сказати, what a nice car, яка гарна машина. Ну, це зрозуміло, да, Більш-менш у-ла-ла. Так само в українській мові. Десяте. Яйкс. Бачите, тут пише Якс, а оце не Якс, воно читається як «яйкс», яйкс. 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 Look at that scratch on his car. Яйкс. Look at his. Look at the scratch on his car. Yikes. Oh, boy. Yikes. Oh. Українською мовою приблизний такий переклад. Друзі, це у нас буде жах, ніби да? жах. Є у нас з вами таке слово, як жах, і воно, в принципі, оце от жах, більш-менш якось може передати цей відтінок. Так? Жах. Подивись на на його подряпану, подивись на цю подряпану, да, на його машині. Жах. Жах. Ось, відповідно, треба дивитися більше, щоб ці, ці фрази зрозуміти. Звичайно, треба якомога більше подивитися прикладів, почути їх. Але вже запевняю вас після того, як ви, наприклад, подивитесь ці речення, то вже в е подальшому, якщо ви будете слухати якісь пісні, будете дивитися фільм, ви вже не будете так чисто на якомусь такому інтуїтивному рівні сприймати ці всі фрази, а вже будете більш, знаєте, впевнено розумітися. Ага, яйкс, це там жах. Єй, це ура. В принципі, по інтонації зрозуміло, да? хтось каже: «єй», good jab. Але все одно воно якось трошки таке, знаєте, іноземне. єй, що за «єй». А вже будете знати, що «єй» – це ура, уху. От Хоча в англійській мові так само є слово ура, а воно більш таке, знаєте, якісь там тости, якісь там. Коли люди збираються кажуть, хорей, оце хорей, це буде ура. А тут значення більше як уху, уху. І це буде «єй». Значить, яйкс, на look at this look. At the scratch on his car. Це буде більше перекладатися як жах. Далі у нас слово E. Да? Це. He is eating his ice cream that fell on the floor. Ew", Ew", Ew". Отак воно буде. Ew". І це буде фу. Нам кажемо фу. Він їсть морозиво, яке впало на підлогу. Фу. Фу, він їсть морозиво яке впало на підлогу. Англійською EO. Ew, he's eating his ice cream that fell on the floor. Ew. Да? І так само, наприклад, до цього речення, до 11-го, ми можемо ще додати як. Як це буде гедота? Hedota, да? гедота – se як. Тобто ми можемо сказати, ми можемо продовжити. Ми можемо сказати: Ew, his ice cream. Ew, he's eating his ice cream that fell on the floor. Як". В кінці ще можемо додати гедота, да? І так само, Ew, і як, дуже вживані, часто вживані. Вигуки в англійській мові, які часто вживаються. І ми можемо сказати: he is eating ice cream, that fell on the floor. Як? No. 13. Вау. Wow. Ну я думаю, тут не треба особливо коментувати. Всім зрозуміло це. І в українській мові так часто хтось каже: вау, wow", да? який у нас тут приклад з вами. Вау, um, you, wow, you bought a new car, да? wow, ти купив нову машину, і, відповідно, українською мовою. Я тут підібрав. Декілька слів, які ми можемо казати, саме українських, так. Ого, можна сказати: йо, і ти купив нову машину, ого, ти купив нову машину. Оце так. Ти купив нову машину? Нічого собі, ти купив нову машину. Ну, і відповідно, англійський варіант ми теж можемо казати: Вау, так, you bought a new car можемо так само вживати. Вау, англійський, вау. Вау, you bought a new car! Йо, й, ти купив нову машину. Ого, ти купив нову машину і просто вже ну, Американський, да, відповідник: Вау. Вау, таку повну машину. 14. «Ауч». «Ауч» або. Ау". В принципі, теж зрозуміло по звукам, так. В українській мові так само, коли вдарилось, скажемо «ауч» Або ау". Так? Ось, в англійській мові так само. «Ауч», «ау». У нас тут, наприклад, «Ауч», I cut my finger. «Ауч» Або «ау». Так, або так. «Ауч», I cut my finger. Ouch. В українській мові. да, Можемо сказати «ай», можемо сказати Au. Я порізав палець. Ауч, ау. Так, супер, друзі, є, рухаємося далі. 15. 15. Оу, не. Оу, не. Оу, не. О, ні, так. Можна сказать. оу, не. Did you fail your exam again? О, oh, ні, no. did you fail your exam again? О, oh, ні, ти знову завалив іспит. О, oh, nee. ні, oh, nee. да, оце. Вот. О, oh, ні. Nee. Ось, оце англійське цьому. О, ні, о, ні. О, ні, наше українське. Окей, добре, поїхало. Далі. 16. Незважаючи на те, що тут буква A стоїть, і тут воно буде читатися не як «ау», а буде читатися як О. Отаке от миле. О, давайте подивимося на речення. What a cute puppy!» Да яке миле цю і в українській мові, в принципі, так само. У нас немає якогось такого супер нашого українського відповідника. Це просто ніби такий звук, коли ми чимось, е знаєте, е милуємося. да? Можливо, більше це дівчата, так кажуть. О, дякую там. О, які миле цуценя! Оце буде «О!» да. Буде більше як звук о, такий розтягнутий. о Англійський мови це. О, what a cute puppy! Ось, так, це 16, 17. Так само воно тут в дужечках взято, тому що зазвичай теж воно більше використовується в кінці речення. Наприклад, I'm sure you didn't know about that. I'm sure you didn't know about that. Я впевнений, ти не знав про це. І в кінці можна додати, да, поставити комуник в каже, га, га, І воно схоже навіть на українське наше га, да, ага, ага. Тобто я впевнений, ти не знав про це, га, так. I'm sure you didn't know about that, huh? Хе, huh? от так. І в англійській мові це хе, воно більше на, на, на такому на придихі, де не, не такі, не, все-таки не га, да? не х, х. Ми не кажемо you didn't know about that, хе, huh? ха, huh?", да? а оце от на придихі така звук х. You didn't, I'm sure you didn't know about, I'm sure you didn't know about that, хе, huh? хе. Huh? Видихаємо, да, повітря. I'm sure you didn't know about that, хе, huh? let you tote that record player down there, huh? What makes you different from all those kids who beat you up, huh? Так, супер є. Yeah. Це у нас, друзі, було 17, га. Huh. Так. І 18 те пуф. Як ви думаєте, що таке пуф? Український ми кажемо вжух, фух, бац, так. Речення: He disappeared, and no one ever saw him again. Він зник, і більше його ніколи ніхто не бачив. да, А перед цим у нас пуф. He disappeared and no one ever saw him again. Може, ви якусь історію розказуєте, так? Біля багаття і страшно. І ви кажете: "Пуф. He disappeared and no one ever saw him again". І оце вот от пуф, це так само вигук, який каже: "Вжух, фух, бац". Тобто коли щось раптово зникає. the robbers disappear. Пуф. Пуф. Never there. Так. От ну, уже вибирайте також на свій смак український переклад. Так, це у нас був. 19, і 20 лишилось. 19 у нас Whoa! да, у нас речення вау, wait a minute. This guy is genius! wow, wait a minute. wow, Wait a minute! Wait a minute. І в українській мові це ми будемо казати: ей, або так само вау, або стій. Да? Тобто, от воук мається на увазі зупиніться. Чекайте, зачекайте, да, оце воу, щоб не казати, зупиніться, зачекайте. Хоча потім у нас бачите, після воу вже йде, wait, зачекайте. Ми кажемо воу, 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 wait a minute. Стоп, стоп, стоп. Зачекайте, воу, ей ей, ей Да оце от. Воу. А в англійській це воу. Воу, wait a minute. Воу. Чекайтесь. Да, чекайте, ей ей, ей. Стоп. Воу, wait a minute. На тому вже далі відповідно ваш контекст вибираєте, який вам більш підходить, або ви дивитесь якийсь фільм, там відповідно буде відповідний контекст. Це означає, що потрібна якась пауза, зупинка, ви кажете: ого-го-го. Uh, так. Ей e ей, -е -е", да, воу, a minute, Тут якась зупинка потрібна. І двадцяте, дивіться, друзі, так само я не став розділяти. Тут у мене ж декілька фраз. Вони, в принципі, всі, знаєте, як. Ну, е -е -е, такі похідні. да. Є така фраза, часто ви чуєте, всі, в принципі, на слуху, да. Oh my май гад! О, God. Oh my God. О май гад, you look amazing, да? oh my God, you look amazing, you you look look amazing, Ось, оце буде you look amazing, ти виглядаєш дивовижно, так? І відповідно, о май гад, це буде о Боже, да. Ти, о боже, ти виглядаєш дивовижно. Боже, ти виглядаєш дивовижно, так? Українською мовою ми кажемо о Боже. І дивіться, бачите, у мене так само в дужках є ще слово гаш. Так само Гаш, оце от про які ми з вами казали, друзі, це ефемізм, так, Є у нас тут оце наші ефемізми, Ще раз нагадаю, це слова, які а, м м несуть в собі таку роль маскування або пом'якшування пом тих слів, які в суспільстві не дуже прийняті. так, ось, І тут так само, щоб не казати «гад», да, знов не знов-таки не вживати ім'я Бога, а, просто так люди вже стали казати гаш, на май гаш. І оце от gosh так само можна почути і без god, просто gosh, да? Monk said, "Oh my god." можна сказати "Oh my gosh." Oh my gosh, that's so cool. Oh Monk said, "Oh my goodness." "Oh my goodness." Oh, my goodness. А слово goodness, воно так само, бачите, починається тут GO, так? але воно вже само по собі переклад як доброта, да. О oh, моя доброта. Відповідно, в, в, в українській мові так само тут уже е, на, на свій смак да, можна казати о Боже. Ну, це якщо о oh гад!», да, а там уже далі «Божечки», матінко. І так само багато різних слів є. Відповідно, там уже по контексту треба підбирати дивитися. О, май гад, можна сказати, да, можна сказати, О май гаш. Можна просто. Гаш. Можна сказати, О май гіднес! І так само оце от OMG, да, ви напевно бачили, що це пишуть в якихось текстових да, щоб написати цілі слова, Да, oh my God. можна скорочно написати OMG. Але, друзі. Це не тільки для того, щоб скоротити в текстовому повідомленні пишеться ця абревіатура, а так само цю абревіатуру можна і в принципі проговорювати. Можна, ви можете почути OMG. This is the most dangerous move in cheerleading. OMG. Так, а далі amazing. OMG. «You look amazing». Тобто, в принципі, так само її можна почути не тільки, тоді ж не, не тільки побачити в текстовому варіанті, а можна і почути оцю фразу, ніби коли її вимовляють а, просто по буквам OMG. Ось, друзі, в нас 20 з вами вигуків, таких найбільш вживаних в англійській мові, якщо ви їх опануєте, якщо а, ви будете а, ви, ну, вивчити їх, зрозумієте, так, які, яку вони, а, що вони яку суть передають. Носії мови з допомогою цих таких викриків, вигуків, так, то, відповідно, коли ви будете чути якусь пісню, будете дивитися якийсь фільм, вам же не, не потрібно буде, так, знаєте, інтуїтивно по інтонації здогадуватись. ось, Або взагалі ви могли б і до цього і не, не зрозуміти. да, от, Наприклад, це, як це слово Де? «да», да, ось, Але. Зараз це вже буде набагато легше сприйматися, ви будете це розуміти. Більше того, якщо ви почнете, якщо вам якісь, якщо ви в українській мові, да ви б хотіли якесь українське слово вжити, і ви замість українського цього слова будете вживати англійські вигуки, відповідно, ви будете, знаєте, досить так незважаючи, що вигуки вони такі не суперлітературні, да? а от це такий в розмовну, в розмовній ви досить так буде солідно виглядати. Чому? Тому що, коли ми, наприклад, бачимо якогось іноземця, да, який каже, там, uh, давайте якийсь виберемо слово. Ну, каже, ви йому щось розказуєте, він каже, «Ще щепак, ото да, або він каже: Ой, вживає, або каже: ага, да. То якщо якийсь іноземець говорить, говорить, горить, говорить, каже: ага, отож би, я тобі казав, жах. Фу, да, то ви розумієте, то отак, ого, нічого собі зразу так. Ну ця людина видно, що вона там, наприклад, ви вже знаєте, де да, ви скоріше все подумали, що цей іноземус уже е, дуже багато років там живе в цій країні. Тому він так вже відповідно, е, не так як ми зараз тут з вами вчимо всі 20 слів. А відповідно, люди вже починають вживати ось ці вигуки, коли вони вже. Живуть декілька років, або ну, не декілька років, або да, відповідно вони вже живуть, і вони, відповідно, чули, бачили, вони були в тих ситуаціях, коли е, на сієї мови вживали ті чи інші е, вигуки, і вони м, просто, просто люди вже так потрошки переймають і кажуть, ага. Там, і Я потрошки буду вживати, тому що це, е, коли ми хочемо передати ту якусь чи іншу емоцію, відповідно, там буває, що кращого слова чимось ці вигуки не знайти. Тому вони е, ніби простенькі, ніби просто слова. Е, е, і якщо ми будемо говорити про наших вісім частин мови, там дієслово, е, прийменник, іменник, прикметник, да, тут немає нічого такого вогового, вогового, це просто такі слова, які ми вже з вами казали, які передають. Емоції, ось так, які почуття, воли, виявлення, або їх не називають. Але тим не менше, тим не менше, от наш інтерджекшн теж потрібно знати, теж потрібно розуміти, тому що так само це одна з частин мови, одна з частин мови, так, восьми основних. І, друзі, ми вже з вами багато говорили про верб, ми вже казали про верб, про дієслово. Ми з вами говорили, давайте ще раз повторимо. Ми говорили про часи, ми говорили про інфінітив, ми говорили про modal verbs, ми говорили про дієслово to be. А відповідно, коли ми з вами вже вивчали минулий час, ми казали про закінчення, як правильно їх вживати, і D, коли говорили про теперішні, ми казали про закінчення ING, про закінчення S, і так далі. і так далі, і так так далі, Дієслово – це дуже вагове. Да? І е, сьогодні ми з вами поговорили про interjection. interjection. У нас ми взяли 20 основних таких вигуків. І ось їх, сподіваюся, ви зрозуміли, зможете вже використовувати і будете розуміти, коли десь будете чути ці слова відносії в мову в фільмах або піснях. І потім ми з вами так само спробуємо пройтися ще по інших частинах мови, яких у нас залишилось, плюс додаткових determiners і articles, і поговорити про саме про ті моменти, які нам потрібні, а реально, які нам дадуть користь, якщо ми про них, якщо ми їх вивчимо, коли ми тільки починаємо вивчати мову. Друзі, дякую вам, що ви дивитесь мої відео. Продовжуйте дивитись далі цей курс. Попереду нас чекає багато всього цікавого. Вам всього найкращого. До побачення!